Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід та й просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». «Та з чого ж я спечу, як і борошна ж нема?» «От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця. Та й буде колобок». Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько тісто, спекла колобок та й поклала його на вікні, щоб вистигав. Сонечко припікало, колобок лежав, лежав на віконці, а тоді з вікна на призьбу, з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику, лапайчику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, то й від тебе утечу». Та й побіг собі знов. Біжить та й біжить, аж тут перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, то й від тебе утечу». Та й побіг. Аж тут іде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, той від тебе утечу». Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, і зустрічається йому лисичка. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». «Ну, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, від ведмедя утік, той від тебе утечу». «Ну і пісня ж гарна», – каже лисичка. «Ось тільки я не дочуваю трохи. А заспівай, бо ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше було». Колобок скочив їй на язик та й почав співати. «Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла».